Коли їх чують, бояться. Мало де воно впаде і що буде. Страшно. Та пригнічуються. Сиджу і такий думаю. Дуже печально. Це про повітряні тривоги. Треба дві повітряні тривоги. Кежуал повітряна тривога і повітряна тривога. Ховайтесь. За 2 роки повномасштабної загрозу з неба на Дніпропетровщині оголошували понад 3000 разів. Така статистика аналітиків, які займаються моніторингом. За їхніми даними, найкоротша тривалість небезпеки була лише 8 секунд, найдовша – понад 8 годин. Як під час небезпеки почуваються дніпряни? Цікавимося у перехожих. Раніше дуже боялась, зараз як вже звикла. Я навіть не знаю, що тривога. Якщо я її не слышу, то вона ніяк не реагує. Ні, я боюсь і стараюсь десь в уголочок запрятатися. Коли людина боїться, в організмі спрацьовує захисний механізм, кажуть фахівці. Прискорюється серцебиття, кров відливає більше до кінцівок, а перетравлення їжі сповільнюється. Виникає внутрішнє напруження. Грубо кажучи, ви у бойовій готовності. У цей час важливо вміти впоратися із внутрішньою тривогою. Для цього, каже психологиня Анна Протасова, можна скористатися дихальними практиками. Глибокий вдих носом і глибокий видих через рот. Таким чином, декілька разів зробити цикл дихання, концентруючись на тому, як ми дихаємо. І потім уже ми можемо раціонально оцінити, що відбувається, наскільки дійсно ситуація для нас загрозлива. Далі ж треба поставити питання, що я можу зробити. Так ви умовно повернете собі контроль над ситуацією. У такій позиції ви станете автором того, що відбувається, кажуть фахівці. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».